Сьома ранку в Україні. Це перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 8 ворожих атак зафіксовано на Донбасі за попередню добу. Під обстріли російських окупантів потрапили захисники Жолобка, Авдіївки, Павлополя, Водяного та Гнутового. Противник вів прицільний вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат серед українських військових немає. Докладніше про ситуацію на фронті розкаже Геннадій Вівденко. Він побував на позиціях поблизу Мар'їнки. Тактика хаотична з боку бойовиків в районі нашої оборони Красногорівка-Мар'їнка. Поодинокі простріли. Чекають на відповідь. Ми постійно не ведемося, тому що так більше як провокація в нашу сторону. Тобто висекти, де наші позиції, де наші вогневі точки. Участок такий найопасніший, тому що розстояння до бойовиків дуже маленьке. Доходить до 300, приблизно 400 метрів. Нещодавно тут був гарячий бій з окупантами. За даними радіоперехвату, троє вбитих найманців, до 10 поранених. Ну, відбувається все моментально. Тобто, ну, ми готові в будь-який момент прийняти на себе бой. В будь-який момент ми готові відпрацювати. Тобто, люди всі настроєні нормально. На цій ділянці фронту противник зазнав суттєвих втрат і повністю відмовився від атак. З того боку навіть ворог виставив міни розтяжки. Олександр, який брав участь у цьому бою, раніше служив у тилу на Західній Україні. Не так давно сам напросився на фронт захищати наші рубежі на сході держави. Сам напросився на першу позицію, щоб попробувати, як щодо чого, як побачити, як кожен військовослужбовець реагує на кожну ситуацію, яка проходить біля нього, як він реагує на дії, які проходять рядом, як бачите, як противник застосовує проти нас свої сили, як ми можемо дати відсіч противнику. На сусідній позиції вже більш досвідчений боєць. Едуард показує, що допомагає йому вже п'ятий рік на фронті. Він називає це каверами – оберіги, які відводять ворожі кулі. І під Іловайськом тоді, і під Авдіївкою зараз. Чіпляв мій товариш, друг на форт. Тоді з-під Іловайська, з 19 касок, які були передані в взвод, вийшли тільки 6. І от цей бубончик, цей кавер і ця каска – це з-під Іловайська. Найбільш цінне для бійця – те, що зробила для нього родина. Тут оберегів у мене ще трошки. Це от дружини, це дівчинка. Інвалід, колясочниця зробила. Це від хресниці, це від друга. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ виявила на окупованих територіях Донбасу невідведені гради. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил. Спостерігачі зафіксували 4 реактивні установки поблизу Новоамвросіївського. Також, за даними повітряного спостереження, виявлено 29 танків біля Круглика і 18 одиниць причіпної артилерії поблизу Мирного. У спостережній місії зазначили, все це озброєння і техніка мали би бути відведеними. Українська сторона наголошує, це чергова провокація з боку терористичних підрозділів РФ, щоб загострити ситуацію на лінії зіткнення. Янукович нині у суді не свідчитиме. Через нібито тяжку травму, повідомив його адвокат. Мовляв, у того підозрюють травму хребта та коліна, які він дістав під час гри в теніс. Нагадаю, на сьогодні в Києві призначено чергове засідання у справі Януковича, де президент-утікач мав би виступати з останнім словом. Його звинувачують у державній зраді, сприянні у зміні кордонів та веденні війни. 2 місяці арешту без права на заставу. Такий запобіжний захід напередодні обрав суд жителю Закарпаття, який на смерть збив прикордонника. Нагадаю, 16 листопада в селі Ділове Рахівського району тютюнові контрабандисти наїхали автомобілем на військового. Наступного дня той помер у лікарні. Поліція затримала водія, який скоїв наїзд. Це 34-річний місцевий житель. Чоловік здався сам. За вбивство правоохоронця йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Запобіжний захід воєнного тримання під вартою без визначення розміру застави строком до 60 днів, а саме до 13 січня 2019 року. Загинула молода людина під
підзахисний усвідомлює свої дії, які призвели до цього, визнає в цьому свою вину, готовий понести покарання. Після цього випадку перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін на своїй сторінці у Фейсбуці наголосив, правоохоронці повинні використовувати зброю для свого захисту. Мовляв, тоді злочинці розумітимуть, що в разі нападу на поліцейського їх можуть убити. Сьогодні в Брюсселі міністр закордонних справ країн ЄС уперше обговорять питання мілітаризації Азовського моря. Серед іншого, в порядку денному псевдовибори на окупованих територіях Донбасу. Їх раніше офіційно засудили Євросоюз та США. Очікується, що з огляду на це в нинішньому списку санкцій ЄС з'являться нові імена. За словами одного з дипломатів, українське питання на порядок денний винесли за наполяганням Польщі. Члени української та канадської делегації у парламентській асамблеї НАТО погодили напрямки майбутньої співпраці. Про це повідомила голова вітчизняної делегації Ірина Фріз. Говорили, зокрема, про ймовірне відкриття в Україні за канадської підтримки Офісу в справах жінок, миру та безпеки. Водночас Україна закликала Канаду розширити запровадження проти РФ обмеження для ефективнішого стримування агресії Москви. Парламентська асамблея Альянсу одноголосно засудила спорудження росіянами Керченського мосту в окупованому Криму. Нагадаю, засідання парламентської асамблеї НАТО за участі 270 делегатів відбулося цими вихідними в канадському Галіфаксі. Французький уряд не знижуватиме ціни на пальне, як того вимагають демонстранти. Про це заявив прем'єр-міністр країни Едуард Філіп. Мовляв, додатковий податок запровадили, щоб заохотити громадян пересідати на електромобілі і берегти довкілля. Мітинги проти здорожчання бензину у Франції тривають уже 2 доби. Під час сутичок із поліцією постраждали 400 людей. У Києві напередодні влаштували справжнє свято для собак та їхніх власників – «Сіркофест». Чотирилапі демонстрували свої таланти та змагалися в слухняності і вправності, незалежно від породи. Більше про звитяги хвостатих спортсменів, розкаже Катерина Сривкова. Цього безпородного красення син Оксани привіз із непідконтрольної території ще цуценям. Відтоді хвостатий став справжнім членом родини. Зовут його боцман Дебуцефал Дмитрійович. Він жив в 58-й бригаді, противовоздушна оборона, допомагав ребятам виявляти безпілотники, лаял на літаючі предмети. І до сих пор у нього так оно і осталося. Він вичисляє іменно воєнні самоліти, вертольоти. Такі гражданські його не інтересують. Уже понад рік пес звикає до мирного життя, однак і досі попереджає про наближення гелікоптерів. Буцефал помічає його за 7 хвилин до появи у полі зору. Ніхто ще не бачить вертольота, не слышить звуків. Він нас предупреждає, з якої сторони це буде йти. І всім показує застава в ружьо. Треба зустрічати врага в лицо. Спортивні ігри в таких випадках чудово допомагають чотирилапим в адаптації. Тут до змагань допускають усіх, незалежно від породи. Оцінюють уміння песика, взаємодію з господарем, а також красу та догляд. Хочеться просто донести до людей, що ці собаки нічим не хуже. Вони точно так же обучаємі, точно так же контактні. І, в принципі, з ними можна добиватися колосальних результатів. От. І просто вони такі ж любящі, такі ж ласкаві, такі ж вірні друзі. Німецька вівчарка Хельга – одна з найвправніших собак світу у дог-пулері. Це біг та стрибки з парними кільцями. Вона обійшла 100 суперників з різних країн і посіла 2-е місце на чемпіонаті світу, який відбувся місяць тому у Празі. Це наш улюблений вид спорту, яким ми займаємося вже 2 роки. Це собака-іграка, у якій грає 24 години в сутки. Вона не перестає гратися зі мною вдома, вона постійно требує, щоб їй щось побросати. Такі змагання рейтингові. Учасники протягом року заробляють та накопичують бали, за якими потім визначають представника України на світових першостях. Наступний турнір відбудеться 1 грудня у Дніпрі. Катерина Сривкова, Павло Лисенко, новини телеканал Інтер. А в Індії відкрили першу лікарню для слонів. Тут велетням надають усі необхідні послуги, беруть аналізи, прописують лікування та доглядають під час хвороби. Майже всі клієнти шпиталю – це колишні в'язні цирків, зоопарків та розважальних центрів. Після жахливих умов утримання та людської жорстокості тварини потребують тривалої реабілітації, потім їх відправлятимуть до заповідника неподалік. На цьому у мене все. Зустрінемося з вами о 8:00. Ми підготуємо більше свіжої інформації.